Впродовж ночі російсько-терористичні бандформування близько 25 разів порушили режим повної тиші в зоні проведення антитерористичної операції. Перелік населених пунктів, біля яких постійно лунають звуки пострілів з боку бойовиків, залишається практично без змін. Зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти продовжують гатити по наших позиціях в районі Новгородського, Зайцевого, Майорська, Луганського, Опитного та Пісків. Також вчора ввечері бандити підтвердили наявність у їхньому розпорядженні в Донецьку заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм. Зокрема, двічі били з такої зброї по наших воїнах у Пісках. По Зайцевому загарбники гатили із мінометів калібру 82 мм. По наших воїнах, які боронять Луганське, вдарили із протитанкових ракетних комплексів. Загалом, впродовж минулої доби загарбники встановили своєрідний рекорд. 61 раз вони вдались до збройних провокацій проти сил антитерористичної операції та двічі гатили по мирному селищу Водяне, що неподалік Маріуполя. Після опівночі кремлівські найманці встигли вже понад 5 разів порушити умови припинення вогню.